Шановні колеги, наша боротьба за українські ліси – це приклад, як треба захищати національні інтереси України. Екологія, робочі місця, економічний розвиток. Досить торгувати сировиною. На кордоні з Україною стояли раніше підприємства деревообробні. В Україні за копійки забирали необроблений ліс, перевозили туди через кордон, виготовляли там продукцію, меблі і потім втридорога завозили в Україну. Я навожу завжди приклади: Львівщина, Буськ. Колись вважався меблевою столицею України. Більше 20 підприємств там працювало. В результаті нещадного винищення українських лісів 30 тисяч людей залишились без роботи, і в Україні зникла деревообробка і меблева промисловість. Ми споживали імпортні меблі. Ми започаткували, наша команда радикальної партії, боротьбу за український ліс, за заборону вивезення його в необробленому вигляді, боротьбу за робочі місця в деревообробній і меблевій промисловості для українців з однією метою – збереження лісів, відновлення робочих місць у деревообробці і в меблевій промисловості. І нам це вдалося. Це історія успіху, тому що цифри свідчать, що тільки так можна зробити сильною країною. Чому нам навіть кредити взамін пропонують, аби ми скасували цей мораторій? Відповідь одна. Тому що ми цим законом створюємо робочі місця для українців в рідній країні, а не для наших закордонних конкурентів. Тому що ми повинні виготовляти меблі і переробляти їх, деревину, а не наші закордонні конкуренти. Тому що ми повинні в Україні відновлювати зелені насадження, а не в нас вирубують ліс, а свій бережуть. Ні в Австрії, ні в Норвегії, ні в будь-якій іншій країні ви не знайдете, щоб вирубали ліси. А для чого, коли є дурні українці, в яких можна задарма все забрати? Всі, хто вважає українців дурними, в яких можна задарма все забрати, це мої особисті вороги. Я не дам в українців забирати їхнє майбутнє. Наступний виступ.